Мої вітання, ви дивитесь ITV. Сьогодні ми говоримо з начальником обласної служби у справах дітей Юрієм Каліновським. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от в принципі вже рік добігає кінця, на календарі майже грудень. З якими результатами сьогодні служба підходить до завершення року? Як спрацювали? І що назвете найбільшим досягненням? Продовжуємо роботу по забезпеченню прав дітей на сімейне виховання. І дуже скрупульозно відносимося до того факту, коли дитина направляється до державного інтернатного закладу. З цим боремося, нас поки що виходить. Створюємо нові дитячі будинки сімейного типу, створюємо нові прийомні сім'ї. Їх у цьому році вже з'явилося 7 нових прийомних сімей і 2 дитячих будинка сімейного типу з'явилося. І це не просто слова і не просто цифри, а в цих сім'ях живуть вже діти, які все-таки не потрапили до інтернатних закладів. Держава в цьому нам дуже допомагає, бо дуже важко створити дитячий будинок сімейного типу на площі житлових батьків, якщо ця площа невелика, да, і не відповідає санітарним або житловим нормам. Держава у непростий, в складний час виділяє кошти з державного бюджету для придбання житла для дитячих будинків сімейного типу, в яке заселяється сім'я, яка погоджується на переїзд і яка відповідно навчена, яка має відповідні рекомендації. І таким чином цей трикутник замикається. Держава дала житло, ми із спільно з центрами соціальних служб підготували сім'ю, влаштували дітей. На сьогодні 2 дитячих будинка функціонує, і ці сім'ї проживають якраз у тому житлі, яке придбано за кошти державного бюджету. На ваш погляд, найбільше все ж таки досягнення – це кількість дітей, які в родинах. Які в родинах. Скільки? У нас на сьогодні 95% дітей забезпечені сімейним вихованням. Із 2052 діток, які перебувають у нас на обліку. Всеукраїнський показник на сьогодні 92%. Через те я цим пишаюся. Це не проста робота, це складна робота, бо навіть контакт дитини, яка залишилася без батьків, яка перебувала певний час в інтернатних закладах, з потенційними батьками прийомними, він наскільки складний, наскільки емоційний, що це дуже важко пережити. Чи захоче дитина йти до батьків, чи батьки знайдуть до дитини підхід, чи відбудеться цей емоційний контакт, і чи у подалі складеться їхня доля спільна, сімейне життя. Через те дуже непросто, але ми забезпечуємо найвище право дитини на виховання в сім'ї. Зрозуміло, що ідеальних людей, ідеальних служб не існує. Які, на ваш погляд, є недоліки в роботі служби? Які на те причини? Суб'єктивні, об'єктивні? Поряд з тим, що я тільки що сказав, дуже стало складно на сьогодні підбирати і навчати потенційних батьків-вихователів і прийомних батьків, які б хотіли взяти до себе на виховання в свою родину, сімейні групи, які залишилися сиротами від 3 діток до 5 і так далі. Чомусь оця тенденція, коли протягом останніх років у нас були такі жваві віддані чи самовіддані сім'ї, які готові були покласти на алтар свою долю і пов'язати все своє життя із дітьми-сиротами, із їхнім вихованням. На сьогодні таких батьків і таких бажаючих стало менше. Кандидатів у прийомні батьки і батьки-вихователі дуже складно зараз підбирати, навчати. І взагалі от бажаючих стало менше, я ще раз повторюся. Але поряд з цим дітей, які потребують влаштування до сімейних форм, не меншає. Через те на сьогодні бачу головне завдання служби справ дітей спільно із центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді підготувати, провести попередній відбір, провести інформаційну кампанію, провести якісь заходи, можливо, флешмоби, можливо, якісь інформаційні кампанії. В тому числі дуже дякую вам і звертаюся зараз, що ми потребуємо сімейні подружні пари, які б хотіли ви взяти до себе в сім'ю на виховання дітей-сиріт. Ми вас дуже чекаємо, ми вам допоможемо у всьому. Чи є державне заохочення для батьків такої категорії, для батьків прийомних родин? На сьогодні прийомний батько чи батько-вихователь отримує на кожну дитину 2 прожиткових мінімуми. Це залежності від віку. Залежності від віку дитини, да. Це біля 2,5 тисяч гривень. Плюс кожен батько отримує 30% зарплатної плати від цієї суми. Якщо 5 дітей, ми можемо помножити 5 на 2 прожиткових мінімуми, з цих 5 прожиткових мінімумів з цієї суми виходить 30% заробітна плата батьків. З неї сплачується окремо єдиний соціальний внесок, який йде в страховий стаж. Через те батьки захищені соціально, матеріально, і діти щомісяця отримують державну допомогу на дітей.
Виходить, що якщо не вистачає таких прийомних родин, то пріоритет віддають все ж таки всиновленню. Як багато в нас діток знаходить родину щороку і цьогоріч які результати маєте? Поряд з тим, що прийомні батьки і батьки-вихователі на сьогодні для нас велика цінність, бажаючих усиновити дитину більшає. Да, усиновлення – найвища форма влаштування дитини на правах сина-дочки з усіма правовими наслідками. Бажаючих усиновити дитину у нас на сьогодні 65 пар. Усиновляємо ми в рік 40-45 дітей. Єдина проблема в тому, що якраз усиновлювачі хочуть бачити маленьку дитину в себе в сім'ї, здорову дитину в себе в сім'ї. Це не дуже просто, таких діток майже немає, бо кинуті, залишені в пологових будинках діти від негарних батьків, мають певні вади, ще коли була їхня біологічна мама, да, у період вагітності. Через те, тим не менше, нам вдається усиновляти дітей, нам вдається захищати дітей. Цю форму усиновлення ми маємо за пріоритетну. Більш того, я скажу, що у нас йде усиновлення з прийомних родин, із сімей опікунів, піклувальників. Виховувалася дитина у прийомній сім'ї. Сподобалося, все гарно, все всіх влаштовує. Дитина щаслива, батьки щасливі. Чому дитину не всиновити? Назавжди. Не відпускати її потім, у білий світ, 18 років чи 23 роки, коли там закінчить навчання, а всиновити, і хай ця дитина має ваше прізвище, хай вона буде вашим спадкоємцем на всі ваші права, а не держава буде забезпечувати дитину потім квартирами чи житлом. Через те у нас на сьогодні величезна, дуже добра тенденція усиновлення дітей з прийомних сімей і сімей опікунів. Більш того, ми усиновляємо сімейними групами. Тобто от прийомна сім'я може усиновити 2-3 діток. Є приклади? Є приклади. Ми в цьому році усиновили вже 4 сімейні групи, і з них 3 сімейні групи по 2 дитини, і одна сімейна група 3 дитини. Усиновлені. Тобто вони вийшли із числа прийомних дітей і так далі. Вони стали рідними дітьми своїх батьків. Дуже цим пишаюся. Величезна робота, величезна заслуга всіх служб, районних, в тому числі служб, які готували цих батьків, які розповідали прийомним батькам, що якщо у вас все так добре і так класно, давайте ми дитину все-таки полюбимо на все життя. Дуже цим пишаюся. Да, спрацювало. І центральний рівень, Міністерство соціальної політики, в принципі, нас відзначає, що у нас іде усиновлення сімейними групами. Це дуже добрий показник, і це якраз найвищий захист дитини. Нова форма сімейного виховання – патронатні родини. Минулого разу, коли ми з вами зустрічалися, говорили про те, що от є родини, які пройшли навчання, а на сьогоднішній день яка ситуація? Чи створені вони вже? Здвинули ми цей камінь. Я дуже цим також пишаюся. По-перше, держава ввела інституцію патронатного вихователя на заміну нашим центрам соціально-психологічної реабілітації. Ми маємо на сьогодні 3 центри соціально-психологічної реабілітації, туди влаштовуються дітки, які залишаються без батьків чи які вилучені з батьків. Так от держава і законодавець вирішив, що чому дитина із сім'ї повинна йти в інституцію, а потім з інституції знову ми шукаємо сім'ю. А чому із сім'ї дитину зразу не влаштувати в сім'ї патронатну на 3 місяці? Так? Поки служба у справі дітей забезпечить правовий і соціальний захист, дитині підбере батьків, зробить статус, звернеться до суду з позовами і так далі. Так? Дитина чому повинна бути в закладі? Так? Вона повинна бути в сім'ї патронатного вихователя. Патронатний вихователь не називається батько чи мати. Це патронатний вихователь. Туди дитинка влаштовується для того, щоб не бути вилучена в заклади інституційного догляду. Так от, на сьогодні найперша у нас сім'я з'явилася в місті Лебедин. Вона функціонує, там був туди влаштований підкинутий новонароджена дитинка, яку знайшли прямо біля дверей багатоповерхівки. І ми її перший раз не повезли у будинок малюка, да, ця дитина була влаштована в патронатну сім'ю. На сьогодні ця дитинка вже з патронатної сім'ї вийшла і вийшла на усиновлення. Вона зараз на сьогодні зі своїми рідними, батьком та матір'ю. Патронатна сім'я в місті Лебедині продовжує функціонувати, і там зараз виховується 2 діток, по яких працює служба у справі дітей Лебединської міської ради. Ці дітки також після закінчення всіх правових процедур будуть передані на виховання. І саме головне, на сьогодні спільно з обласним центром соціальних служб нам вдалося знайти, пройти цей первинний відбір і вже навчити і видати рекомендації 8 патронатним сім'ям. Вони на сьогодні чекають дітей. Почали вони функціонувати лише 10 днів
назад. На сьогодні вже в Великій Писарівці рішенням, розпорядженням голови адміністрації створена патронатна сім'я на базі провченої сім'ї. І там вже сьогодні виховується 13-річний хлопець, якого ми не відвезли ні в наш центр, ні в інтернат. Він там чекає наших дій, нашого захисту, нашої роботи. Таким чином функціонує і виховують дві патронатні сім'ї в Сумській області діток, семеро сімей підготовлені і будуть до них влаштовані діти протягом от наступних 10 днів. Розмір державного заохочення у патронатної родини більший? Патронатна родина отримує 5 прожиткових мінімумів, але протягом 3 місяців ми повинні зробити все, щоб дитина з цієї сім'ї вийшла і знайшла собі постійну сім'ю. Патронатна сім'я – це тимчасове перебування дитини без інституції, без травмування у закладах інституційного догляду. Які особливі вимоги до патронатних вихователів? Патронатний вихователь повинен мати помічника, так прописано у положенні про патронатну сім'ю. Через те навчання проходить не лише патронатний вихователь, а його помічник. І рекомендації отримує і патронатний вихователь, і помічник. Це коли... подружні пари? Це може бути чоловік, дружина. Це може бути мама і її повнолітній син. Це може бути батько і його повнолітня донька. Це все, це одна сім'я. Один патронатний вихователь, зрозуміло, із підлітком 13-літнім, да, якого ми знайшли на вулиці, ну, можливо, не упорається. А спільними зусиллями, після спільного навчання вихователя і його помічника, думаю, що все буде добре, да, і виховний потенціал патронатної сім'ї збільшується в рази. Навчаються, ще раз повторюю, і патронатний вихователь, і його помічник. В 17-му році у вашої служби з'явилася можливість купувати житло для дітей, які досягли повноліття, от 18-річного віку, але так сталося, що не знайшли свої родини. А як спрацювали у 18-му році? Скільки коштів державної субвенції було і як їх використали? Вперше, державна субвенція на придбання житла для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з числа, була започаткована в 17-му році. В 17-му році ми отримали біля 7 мільйонів гривень. За ці кошти придбано в 17-му році два дитячих будинка сімейного типу, які на сьогодні функціонують, точніше житлові приміщення для них, і 9 квартир. Раз. Всі кошти використані, ми отримали подяку від Міністерства соціальної політики, бо місяць грудень 17 року був дуже напружений, він був останнім. Постанова Кабінету міністрів, яка упорядковує порядок використання державної субвенції, була прийнята лише 15 листопада 17 року. Через те рік був дуже напружений. За 18 рік і на 18 рік Сумська область отримала 17 мільйонів 950 тисяч гривень. Заплановано придбати 29 квартир та 3 дитячих будинки сімейного типу та одне будівництво малого групового будиночку. Ну, сама новітня форма, з якою я вперше працюю, і вся Україна вперше працює. Отже, 17 мільйонів 950 тисяч. Ми вже придбали 15 квартир по містах і районах області та придбали один дитячий будинок сімейного типу. Це вже працює і це вже і діти там живуть. Плануємо завтра проводити останню комісію в цьому році, розподілити ще 7,5 мільйонів гривень, придбати 2 дитячих будинка сімейного типу і 10 квартир. Крім цього, у цьому році найважче питання, яке нам довелося вирішувати, це було виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво малого групового будиночку. Новітня форма – малий груповий будиночок, розрахований на 10 дітей. Ми дуже довго чекали положення про малий груповий будиночок, затверджений Кабінетом міністрів України. Нам дуже це заважало працювати і рухатися вперед. На сьогодні це все є. Верхньосировецька об'єднана громада виділила відповідно до законодавства земельну ділянку під соціальний об'єкт з кадастровим номером і за свої власні кошти зі свого бюджету 137 тисяч виділила кошти для виготовлення проєктно-кошторисної документації. Відповідно до цих документів, які пройшли експертизу і подані на розгляд обласної комісії, на будівництво малого групового будиночку виділено 3 мільйони 700 тисяч гривень відповідно до експертизи та проєктно-кошторисної документації. Дуже сподіваюся, дуже нервую службу у справах дітей, залучені до будівництва. Я вже як гуманітарій, як начальник служби у справах дітей, я вже розуміюся і на державних будівельних нормах, і на експертизах, і на всьому дуже мені допомагають мої колеги по обласній комісії. Це і управління капітального будівництва, це і управління архітектури та містобудування. Я з ними дуже тісно співпрацюю. Вони є членами комісії, ми радимося і так далі. Але перший малий груповий будиночок буде побудований у Сумській області. На сьогодні ще жодного малого групового будиночку по Україні немає. Будуються де-інде, але не функціонують.
Малий груповий будиночок – це заклад, де буде вихователь, директор і 10 діток, які будуть жити у сімейних умовах, у умовах належних до сімейних. У них буде своя кухня, вони будуть готувати їсти, вони будуть ходити в школу. Це не інтернат, це сім'я з вихователем. Думаю, що все співпрацює, дуже переживаю, кінець року, але документи пройшли, експертизи пройшли. 29 листопада відкриваються пропозиції по Прозору. А які прогнози на 19-й рік? Які кошти в державному бюджеті передбачені на ці цілі? Ви знаєте, да, це всі знають, українці. Вночі Верховна Рада прийняла державний бюджет України, закон України про державний бюджет на 2019 рік. І в цьому бюджеті передбачені, знову ж таки, в цей складний, непростий час, передбачені 800 мільйонів гривень для всієї України для продовження цієї роботи, про яку я вам розповідав вище. Тобто придбання житла, будівництво малих групових будиночків, придбання приміщень для дитячих будинків сімейного типу. Розподілу по областях я ще не бачив. Але хочу сказати, що в цьому році в державному бюджеті було 500 мільйонів по всій Україні, із них 17,950 на Сумську область. Наступний рік 800 мільйонів вже затверджено законом України про державний бюджет на 2019 рік. Роботу будемо продовжувати. Ось так. Тобто кошти будуть більшими? Кошти будуть більшими.